13 листопада народні депутати України проголосували в першому читанні за проєкт закону щодо скасування мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. Передбачається, що заборону знімуть з 1 жовтня 2020 року. Проте зняття мораторію не підтримує більшість представників малих та середніх агропідприємств. Всі за та проти впровадження ринку землі обговорюють на земельному форумі у Харкові за участі уповноваженого президента України із земельних питань та заступника міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Враховуючи, що 4 грудня у нас заплановані парламентські слухання в контексті саме земельної реформи, для нас дуже важливо почути думку харківського регіону, де є дуже багато аграріїв, дуже багато є різного роду виробництв переробного типу. І ми сьогодні націлені максимально почути думку кожного з таких суб'єктів, задля того, щоб ми напрацювали консолідовану позицію і в Верховній Раді між першим та другим читанням, виходячи з тих позицій, які озвучив президент у зверненні до українського народу минулого тижня, ми максимально врахували всі їхні зауваження та пропозиції. Участь у форумі беруть більше 10 представників сумських агропідприємств. Мета сьогоднішнього приїзду якраз та, щоб нарешті запобігти тому, як ми називаємо, дикому ринку, який, ми так вважаємо, сьогодні розпочався із продажу землі. По великому рахунку, спілкуючись із аграріями, із землевласниками, з людьми, які працюють десятками років на землі, ми теж доходимо до думки, що земля, як і будь-що, повинна бути товаром. Але для того, щоб розпочався продаж землі, щоб земля стала товаром, то треба, щоб на державному рівні наші державні мужі в першу чергу відпрацювали для нас зрозумілі і не тільки для нас, а для всього суспільства законодавчі акти, які б чітко і прозоро нам пояснювали, що це за ринок землі, що він за собою має і які будуть для нашої держави, для наших людей, для наших селян в майбутньому наслідки. Тому, по великому рахунку, ми вважаємо, що на даний час в тому ракурсі, в якому є сьогодні, в якому нам розказали, ми не готові сьогодні якраз до того, щоб продавати землю, перше. Друге, ми вважаємо, що коли в державі іде війна, то це питання не на часі. Нас обурило те, що, по-перше, в одні руки, так як ми зрозуміли сьогодні, вони готові віддавати чи продавати землю десь біля 217 тисяч гектарів. Друге, ми боїмося, що за цим послідує те, що наша держава аграрна просто стане колонією. І ми цього дуже боїмося. Непокоїть аграріїв і те, хто саме може стати покупцем землі. Я вважаю, щоб покупателем землі тільки був Національний банк України. І землю продавати не можна ні в якому випадку. І за те, що сьогодні, якщо посчитати оренда землі по налогах, то приблизно виходить 90 гривень гектар землі, якщо я куплю, а сьогодні приблизно 800 гривень ми платимо. Сьогодні сільське господарство як ніколи трогати не можна, так як ми сьогодні виходимо на ринки, ми сьогодні вже починаємо експортувати. То я вважаю, в цьому році просто йде уничтоження сільського господарства. В якому варіанті? Обвалили ціни. Ви знаєте прекрасно, що ніде нічого не подешевшало, ні хліб, ні олія, ніде нічого. А ціни обвалили в 2-3 рази. Якщо ми в тому році продавали пивоварний ячмінь 7500, то сьогодні ми єлі продали по 4500. Ви представте, ми ставили плани, ми сьогодні ведемо велике будівництво, ми сьогодні строїмо своїх хлібоприймання зерна. Це дуже великі силоса, 6-8 тисяч тонн. Ви представте, для такої кількості землі без підтримки держави неможливо. І сьогодні, якщо закредитованими близько 10 тисяч гривень на гектарі, і якщо сьогодні буде продаж землі, це просто утопія, це просто буде знищення. Повірте, ті села, які сьогодні обробляють великі компанії, їх можна вже сьогодні загортати тракторами. Зазначають, у разі відкриття ринку землі значні території скуплять великі агрохолдинги, що не дозволить
дозволить розвивати малий та середній бізнес. І сьогодні, якщо брати по налогах, сільське господарство дає тільки 30%. Ну, якщо навести правильний порядок в сільському господарстві, сьогодні дуже великий бардак з усім, то я думаю, на 70% можна додати і виручки, і налоги, і всього. Сьогодні дуже великий бардак. Ви розумієте, державні землі, які сьогодні роздерибанюються, і землі, і культурні спадщини, і дуже-дуже багато таких землей. Далі, що ми будемо робити з маленькими фермерами? Представте, нас у селі десь близько 25-30 фермерів, в яких по 20, по 30, по 5 гектар, по 7 гектар. І вони сьогодні, там бабушка дала пай, там ще хтось дав пай, і вони сьогодні не оформлені. Їх треба допомогти державі правильно оформити, дати їм можливість зареєструватися, дати їм можливість обробляти цю землю. Вони сьогодні, якби ви бачили, які там обшарпані трактора, в яких вони умовах працюють, це неправильно, це нечесно. Я вважаю, держава повинна підійти, поставити нам правильні правила гри. Я можу наголосити і сказати вам упевнено, що там, де працюють фермерські господарства, де працюють фермери, там є село, там живуть люди, там є школи, там є клуби, там є дороги, там є інфраструктура. А ті села, де знаходяться і обробляють вже там скільки років агрохолдинги, я можу назвати вам ті села і впевнено вам кажу, що там навіть не ходять маршрутки. Сумська обласна державна адміністрація, вона ставить за мету те, щоб були враховані в цих законопроєктах і мінімізовані всі ризики, пов'язані з подальшою діяльністю саме малих форм господарювання. Щоб наразі сімейні фермерські господарства, підприємці, які займаються сільським господарством, місцеві сільськогосподарські товаровиробники, які орендують землі сільськогосподарського призначення, і надалі були захищені в незалежності від того, які законодавчі будуть зміни прийняті, з тим, щоб і надалі мати можливість працювати на тих робочих місцях, які були створені, платити податки в місцеві бюджети, використовуючи ті землі, які наразі в них є і орендуються. За словами представників міністерства, на сьогодні більше 68% земель, а це майже 28 мільйонів гектарів, перебувають у власності селян. Мораторій на продаж землі, що діяв в Україні протягом усього періоду її незалежності і який подовжувалися 7 разів, фактично не давав права продавати землю. Але така заборона не заважала функціонуванню тіньового ринку землі і рейдерству. Реформа ж передбачає відкритий ринок. Стати покупцем землі зможуть як громадяни України, так і територіальні громади, держава та юридичні особи, що зареєстровані в Україні. Говорять посадовці. Це надати можливість повноцінного розпорядження власності українцям, це надати імпульс новій хвилі розвитку економічного розвитку аграрного сектору, і це забезпечити можливість існуючих господарів, фермерів, аграріїв далі працювати на їхній землі в рамках оренди, викуповувати цю землю та розвивати свої бізнеси. Примусового продажу землі не буде, зазначають у міністерстві. Власники паїв зможуть надавати землю в оренду, при цьому самостійно визначаючи ціну та орендаря. На сьогодні, за словами експертів, українці отримують на землю у 12 разів менше, ніж вона насправді коштує. І вартість оренди насправді могла б сягати близько $450 за гектар. Натомість сьогодні ціна на рівні $37. Згідно закону, загальна площа сільгоспугідь, зданих в оренду або у власність однієї особи, не може перевищувати 35% від площі угідь територіальної громади, 15% від угідь області та 0,5% сільгоспземель країни. Першочергове право на купівлю надається орендарям. На Сумщині землі сільгосппризначення орендують 385 підприємств. Загальна площа сільгоспугідь у нас становить 1,7 мільйона гектар. Розпайовані ж те, що фактично орендуються у власників земельних часток паїв. Це понад 1 мільйон сільськогосподарських угідь. Всього у нас фізичних осіб мають земельні частки паї близько 280 тисяч. Фактично в оренді перебуває 220 земельних часток паїв фізичних осіб. Загальна площа – це близько 750 тисяч гектарів. Щодо придбання земель іноземцями, то це питання пропонують винести на всеукраїнський референдум, аби люди самостійно вирішили, надавати іноземним громадянам такий дозвіл чи ні.